4 тисячі квадратних метрів нового дорожнього покриття замість яму коліно. Таку радісну для мешканців вулиці Каруни новину повідомляє перший заступник міського голови Анатолій Крупський. Окремим пунктом, каже, стоїть питання зливоприймальних колодязів, оскільки громадянам вже набридли, плаваючи у озерах води після дощу автівки. До осені, в тому числі і по Каруни, ми вичищаємо. Там, де є можливість, ми робимо більший лівнеприйомний контур, для того, щоб максимально вода уходила. Там, де води багато, потрібно строїти дополнительні інженерні сети. Зараз комунальне підприємство ізучає цю ситуацію, вносить пропозиції, будемо проєктувати, будемо робити. Тим часом на проспекті імені газети «Правди» саджають берези. Дев'ять красунь, газон та декілька лавочок з'являться на місцях, де ще донедавна стояли різноманітні кіоски. Саме так влада міста вирішила боротися із несанкціонованою стихійною торгівлею. Однак мафи, які повинні були закритися, перекочували вночі на 30 метрів убік. Добиватися їхнього закриття будуть і надалі, робитимуть все законним юридичним шляхом, каже пан Крупський. В місті, я вважаю, повинні як можна більше висаджуватися і рости нормальні зелені насадження дерев, а не рости как грибы в киоске, которые работают в антисанитарных условиях, которые сегодня не украшают город Днепропетровск и превратили его в большой базар. В проспект Правды вложены большие деньги, более 100 миллионов в реконструкцию. И эту реконструкцию мы продолжаем. Мы завершили подъезды к новому мосту, сейчас делаем разметку. И мы будем наводить порядок на красных линиях возле торговых маркетов, чтобы убрать все то, що позорить наш город. Також міська рада планує встановити у Дніпропетровську антивандальні люки. Пан Крупський каже, єдине, що заважає привести все до ладу – громадські організації. Вони пишуть скарги, через які тендери переносяться і ремонтні роботи на вулицях не починаються. Через це зараз на ремонт чекають вулиці Московська та Ульянова. У свою чергу, 9 канал уже найближчим часом обіцяє озвучити позицію тих активістів міста, які, за словами Анатолія Крупського, ці кляузи пишуть. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.